в місті є, існує така, скажімо, проблема з водовідведенням, тому що не в кожному мікрорайоні міста є система водовідведення. І якщо брати на прикладі вулиці Зарічанської, там є проблема, тому що на Мар'янівська система, яка є, існує для водовідведення, вона просто-напросто забудовується. От, тому і з кожним роком погіршується стан самої системи.